Malaysian Airlines flight with about 295 people on board has crashed. This happened in Ukraine near the Russian border. And you see what's going on in Europe, so much conflict right now in that region between Ukraine and Russia. The situation there getting worse by the day. Працюватиме побути по встановленню відповідного обладнання. Стоять! Тише! Что вы делаете? О, падаю! За що? Тихо! Колени! Тише! Осторожно, говорю! Мене звуть Деміан Колоді. Я режисер із Нью-Йорка. Моя родина має українські коріння. Україна здобула незалежність після розпаду Радянського Союзу в 1991 році. Проте перехід країни до демократії виявився складним через процвітання корупції в найвищих гілках влади. Під час помаранчевої революції всі були на межі. Я прилетів до Києва і зробив фільм під назвою «Помаранчеві хроніки». Я дізнався з перших рук про владу мас, а також про урядову підтримку корупції та брудні трюки, як лідери України були готові використовувати, щоб залишитися при владі. Тодішній президент України Віктор Янукович був політичним лідером, який прийшов до влади у східному місті Донецьку. Його спроба вкрасти голоси виборців у 2004 році провалилася, але завдяки внутрішньополітичній боротьбі йому вдалося стати президентом у 2010 році. Посівши цю посаду, Янукович і його сім'я монополізували владу, приватизуючи об'єкти державної власності, контролюючи провідні галузі промисловості та крадучи мільярди державних коштів. Віктор Янукович готував країну до змін, які мали розпочатися після підписання угоди про асоціацію з ЄС. Але після зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним Янукович раптом оголосив, що Україна угоду не підпише. The Russian president says the EU is using threats and pressure to shift Ukraine out of Russia's orbit. Vladimir Putin has also criticized the EU for supporting protests against scrapping the deal. Путін був розлючений тим, що Україна виходить з-під традиційної сфери впливу Росії та хоче розвиватися на основі західноєвропейських цінностей. Багато українців вважали Росію колишнім окупантом, тісніше об'єднання з яким означатиме розширення авторитарної кримінальної держави, контрольованої президентом Путіним і його найближчим оточенням. Раптова відмова уряду підписувати угоду з ЄС спровокувала протести на Майдані, головній площі Києва. Протягом 7 днів і ночей українські студенти збиралися на мирні мітинги, щоб показати, що бачать своє майбутнє європейським.
На 8-му ніч 30 листопада Беркут отримав наказ зачистити площу. Ці матеріали засвідчують, як Беркут насильно розігнав мирний студентський мітинг і цим викликав обурення серед киян. Напад на студентів мав історичні наслідки і став початком масової мобілізації проти президента Януковича та його корумпованого уряду. Протест більше не стосувався лише ЄС. Він став рухом за справедливість і відповідальність перед українським суспільством. Я ретельно стежив за цими подіями в рідному Нью-Йорку і вирішив повернутися в Україну, країну, звідки емігрували мої дідусь і бабуся під час Другої світової війни, в надії зняти документальний фільм про актуальні для українців події. Коли у грудні я прибув в Україну, на Майдані вже розгорнулося наметове містечко. Зайнявши площу, мітингувальники сподівалися натиснути на Януковича та змусити його взяти на себе відповідальність за насильство, вчинене проти студентського мітингу 30 листопада. Тисячі людей, що залишалися в наметовому містечку, будували численні барикади і споруди захисту. Це було схоже на Запорозьку Січ. Щоб захистити Майдан від атак міліції, також були сформовані волонтерські сотні. Це було схоже на Запорозьку Січ, середньовічну українську фортецю. Майдан став єдиним живим організмом, містом усередині міста. Мене запросили в один із наметів, і я був здивований, як тепло і комфортно було всередині. Двоповерхові ліжка, електрика, добре працювала кухня і навіть був телевізор. Русифікація, вона проходила ще соціалізм, потім комунізм, що ж там не було. Схід України, він обрусів, чисто обрусів. На мою думку, Україна, на жаль, ніколи не отримала незалежність. Тобто в 91-му році вона не отримала політичної ані економічної незалежності. Ніколи. Це кажу, вона далі є васалом Росії і економічною колонією російського імперіалізму. Це є засаднича річ, це є окупована держава. Україна буде такою, як ми її хочемо бачити. Ти знаєш, що прийде нова влада і нам буде дуже погано. Я сказала, неправда. Прийде нова влада і нам буде дуже і дуже погано. Матеріально. І не один рік, на жаль. А може і не 10 років. Але ми всі до того готові. Ми поясочки отак затягнемо. І матеріально ми всі готові, що нам буде дуже тяжко при новій владі. Але як, не дай Боже, би лишилася стара влада, нам всім буде. Я не кажу, що. Тому Україна буде такою, як ми її хочемо бачити, дякуючи вам, молодь. І дякуючи нам, що ми мусимо стояти трошки за вами. Бо ви попереду, а ми йдемо за вами. Дякуємо вам. І вам дякуємо. Я думаю, що це стосується всіх українських людей, молоді, в тому числі, тому що нам продовжувати жити в цій країні. І я думаю, що за покликом душі я приїхала сюди змінити одного з волонтерів. Путін сказав, що на Майдані тут зібралися алкоголіки, наркомани і бомжі. Я бачу написи, що не можна пити. Заборонено пити, заборонено. То наполовину бойовий стан. То правда, це було мирно, аж доки сама влада в нас провокує на ці дії. заатакувала студентів. Так. Це вони спричинили це повстання? Звичайно. Бо народ повстав, тому що побили людей невинних, неозброєних. Ти знаєш. Демонстрації залишалися мирними попри напади на активістів. Деяких з них викрадали, допитували, катували
і залишали помирати. Більшість жертв могли визначити, що нападники розмовляли російською мовою з характерним акцентом, що свідчило про активне втручання у процес Москви. Everything changed when the parliament illegally passed a series of laws stripping basic human rights and laying the foundation for a dictatorship in Ukraine. Після нових законів життя мало виглядати, як у книгах Орвелла. Тепер уряд міг заборонити доступ до інтернету. За кермування авто у складі групи з 5 та більше машин ти міг залишитися без прав на 2 роки. За збір інформації про офіцера міліції чи суддю ти міг би отримати 3 роки в'язниці. За участь у груповому порушенні громадського порядку від 10 до 15 років. Фактично, це було оголошення війни всім жителям України, які не підтримували тодішню владу. Люди усвідомили, що в них є вибір – або стати рабами влади, або боротися за свої права та гідність. Коли лідери опозиції не запропонували стратегії опору, групи мітингувальників вирішили піти до будинку парламенту, де на вулиці Грушевського зіткнулися з Беркутом. Why we want revolution? Do you know what is corruption? You don't know what is corruption. The government is against people. Look at all those. Who are they? Who are they? Is there a criminals? They want violence or something like that? These are Ukrainian people. Right now I'm breaking the law. Because recently the government took the law that if you wear a helmet, it's against the law and you are going to jail. We are just get oppressed and killed and beaten by our government. This is not about Euro Union. This is all about truth. This is all about, we just want to be equal. We want to be, free. We don't want this shit going on in our country. We don't have leaders. The leaders of opposition is just our allies. Only Ukrainian people just doing this because they had enough of this shit. We need your support. Я зрозумів, що мітингувальники не погодяться ні на що, окрім відставки президента Януковича. Через тиждень хаосу, насильства і смертей 3 протестувальників між Майданом і проурядовими військами було оголошене тимчасове перемир'я. Міліцію по лінії фронту було сформовано з місцевих внутрішніх військ. Частина з них були призовниками. Багатьох беркутівців, що стояли за міліцією, привезли на автобусах з різних куточків України. Міліція отримувала свої позиції з боку вулиці, що вела до Верховної Ради. Сили Майдану залишалися по інший бік барикади. За що стоять? За свободу. За свободу і дати нам, щоб ми були цивілізовані європейські люди. Ми терпіли 20-30 років. Ми відсюди не підемо. Ми відсюди підемо з перемогою. Дякую. Учасників Євромайдану, а не говорити про те, що всі ці кадри, які ви показали, це все було після побиття 30 листопада. А ми що, не знаємо? Чому люди вийшли на Майдан? Чому ви тут стоїте? Тому що 30 листопада ці негідники, всупереч Конституції, били невинних людей, мирних мешканців.
Як поступка, президент Янукович запропонував призначити новий склад Кабінету міністрів. Але мітингувальники не погодилися би ні на що, окрім його відставки. Заклики до Януковича з вимогою піти у відставку спонукали все більше людей з усієї України приєднатися до мітингувальників на Майдані. Уночі, навіть попри лютий мороз, тут вирувало життя. Люди були постійно чимось зайняті. І чим довше вони знаходилися на Майдані, тим міцнішав зв'язок між ними. Щоб продовжувати тиснути на уряд, люди тепер жили в наметах місяцями. Українці вперше за 22 роки незалежності подолали морально-психологічний бар'єр і політичний бар'єр в методах боротьби проти влади в Україні. Наш народ 22 роки протестував у формі пікетів, мітингів, маніфестацій, навіть в формі блокування вулиць. Це було на помаранчевих майданах. Вирушаємо в похід блокування Верховної Ради України! Ми будемо працювати на похід. Що сьогодні українська молода людина стала іншою, ніж бувша українська радянська людина, яка сформована Радянським Союзом в страсі перед владою, боязні влади і неможливості взагалі чинити до влади опір через силу. Я не говорю про насильство, а силою. 18 лютого Верховна Рада України повинна була проголосувати закон за повернення системи управління, передбаченої Конституцією України, згідно з якою повноваження розподілялися між Верховною Радою, прем'єр-міністром і президентом. Майдан вирішив провести масовий марш до Верховної Ради, аби показати, що підтримує цю ініціативу. Ми маємо залишити позаду все совєтське, тому що воно нам заважає жити. І відповідно, оце молоде покоління прорвало вперед. Через ці барикади і через ці, так сказати, через Майдан, я думаю, пройшло кілька десятків тисяч молодих і не тільки молодих людей. Ці люди вже ніколи не повернуться до психології слухняного громадянина, до психології раба і до психології людини, яка боїться. Міліція перекрила вулиці, що ведуть до Верховної Ради, і мітингувальники були розчаровані, що не можуть підійти до будівлі ближче. І от зіткнулися дві сили – міліція України проти громадян України. Війна між урядом України та Майданом продовжувалася. На передовій між протестувальниками та президентом Януковичем була міліція. Ситуація помітно погіршилася, терпіння закінчилося. Цей протест був явно не схожий на захопи Уолл-стріт.
Someone just gave me some safety glasses. Ви подивіться, до чого доходить. Діти стоять, мої вон внуки кидають. Нікому не треба. Немає там. Я швидко зрозумів, що від світло-шумових гранат важко сховатися, бо вони рикошетили по всій вулиці. Від сльозоточивого газу, який застосовувала міліція, можна було вберегтися, присівши. Оскільки ближче до землі, повітря було чистішим. Комусь там не сподобалось. І вони мені сюди стрелили, бо я почала повертатися, мене попередили, не дивитися на них. По жінках стріляють кулями в обличчя. Щоб розігнати натовп, міліція почала стріляти гумовими кулями. Берко розташувався на даху, щоб ефективніше цілити в людей і відтіснити натовп. Але невдовзі було здійснено контрнаступ. Неймовірно, але кільком протестувальникам вдалося видертися на дах. Ризикуючи своїми життями, вони атакували міліцію, яка швидко втратила свою позицію. Взяли, перейшли сюди і все кінчилося. Ви маєте зеків ловити. Ми вас гроші за вас платимо вам за це. Ніхто ніколи проти народу, ніхто не вигравав. Це 100%. Їм просто видають наказ. Будь ласка. Лікарі є! По мені стріляли. Не трогайте, дай фотографіруй. Мирного жителя київляни стріляли. Вот, видиш? Во, мирний житель. Це такий патрон? Да, вот. Мама, а кулі металеві, бачиш? Ото Нью-Йорк придає, Обама їх іди сюди. Я прошу українців, які мають в душі хоч щось українське, повстаньте. Це банда, яка покалічила сьогодні десятки людей. Українці, повстаньте! У Маріїнському парку поблизу Верховної Ради міліція також не підпускала протестувальників ближче. Ми не хочемо війни. Вони почали кидати на нас. Ми не хочемо. Стріляти, кидати. У мене внуки, а я повинен тут стояти. Мені 60 років. Знаєш? Мені хватить, те, що я заробив, хватить. Ну я хочу, щоб ці діти і тихо добре жили. Усі, щоб ми їх добре. Тоді мені буде легше. 40 хвилин сказали триматись, нічого не кидати, стоїмо, щоб воно вирішиться все мирно. Дай Боже, нікому не треба якісь жертви, нікому. Треба тільки, щоб почули і мирно все розрішилося. Ну не можна ж так ігнорувати стільки населення, ну не можна. Позаду міліції стояли сотні озброєних бандитів, так званих тітушок. Вони були і не міліціонери, і не військові. Швидше звичайні злочинці, яких уряд найняв для брудної роботи.
Юрій Саєвич – американо-український журналіст у відставці, який приїхав до Києва і став волонтером самооборони Майдану. Я розпитав його про враження цього дня. I saw the Berkut, which is the riot police, kind of get together, mobilized on the side there, and I'm looking and I'm thinking, wow, there's quite a few of them, and it seemed to me like they outnumbered us like 5-1 or maybe 10-1, it seemed like. And then we started tossing rocks or broken up paving bricks at them. And some of the guys started tossing Molotov cocktails. So they started moving close, and they were throwing these concussion grenades or something like that, shooting them actually, and a lot of tear gas, and that started to be a real bother. And so then it started getting a little bit, intense. And so we put up these same metal blocks or metal barricades that the other guys used in front of us, plus our shields, and we thought that this would hold them. And so we're waiting them. I'm kind of in the third row behind this barricade because I didn't have my own shield. Then they moved even closer, really close. And they're still tossing these grenades, and some of them explode really nearby, and they're scary because somebody said that they hit you, they could kill you. And then we're waiting then, and all of a sudden they just like take off like a American professional football squad would right at you, and we didn't stand a chance. They just overwhelmed us, whacking anybody that they could find within reach along the way. And then we had no choice but to really run, got a few licks in, and that was it. And everybody started running, and some of the faster ones got away. I'm not one of the faster ones anymore. So I got caught pretty early, and what they did was they would take one of our guys, and 4 or 5 or whatever would surround him, and they would just start walloping, just beating our guys, myself included, until we fell to the ground. And then they would whack us some more, and like really with all their might. They were whacking away, and as I later deduced, they were out to kill. They were trying to kill people. And I remember being down and dazed, and I'm looking around for my helmet, my motorcycle helmet. It's there nearby, but it's like in little bitty pieces. And later I saw bodies all around. Some of them were wounded and just lying there, and others were, I'm pretty sure, dead. And one of these guys is standing there, and he's smiling. He's smiling like he's happy, looking at the blood streaking from me. And he said in Russian, "So you wanted your Ukraine, huh? I mean, what Ukrainian policeman or whatever, no matter how sadistic, no matter how depraved, would say that?" I'm pretty sure that these guys were not Ukrainian, that these guys had to be Russian. There was so much hatred, so much anger in them, hatred. Розповідь Юрія лише одна з багатьох. Михайло Гаврилюк, кого міліція заарештувала і роздягла догола кілька тижнів раніше, розповідав про ще більш обурливі речі. Один, який відти прийшов, приповз побитий чоловік наш, який був свідком, який бачив, як тітушки відрубували голову нашим козакам. 2 козакам відрубали голови. І 2 людям наживо знімали скальпи. I think we should get out of here. I don't want to get trapped in there. What happened to you? I mean, you had... I was just... What was the battery? It's probably the bullets.
Я думаю, ескалація насильства водночас і шокувала, і жахала. А ще більше обурювало те, що ці нелюдські терористичні акти були офіційно схвалені владою. Рано вранці міліція отримала наказ насильно розігнати натовп. Сотні людей почали тікати. Люди панікували, відступали і бігли. Ті, кого вдавалося упіймати, були легкою мішенню для міліцейських кийків. And there's literally tens of thousands of people just running across the field here. Before people were holding their positions, but I guess once they start shooting, a lot of people weren't equipped for that. Міліція атакувала протестувальників у різних місцях одночасно. В результаті протестувальники швидко повернулися на Майдан. Це був один із найстрашніших моментів у моєму житті. Поспіхом повернувшись на Майдан, люди зайняли позиції. По периметру стояла міліція. Я звертаюся до сотників самооборони у випадку, якщо Беркут зупинить. Тих, хто був на площі, чекала справжня битва. Це була насправді воля або смерть. Увечері чверть наметів на площі палала. Під натиском міліції протестувальники поступово втрачали позиції. Люди захищалися будь-якою зброєю, яку мали. Коктейлями Молотова, фаєрверками, шматками бруківки та іншою саморобною зброєю. Вітер відносив дим у напрямку міліції, зменшуючи видимість площі, на якій залишалися тисячі людей. Там були молоді і старі, батьки і матері, брати і сестри. Всі вони розуміли, що майбутнє їхніх дітей визначатиме результат подій цього дня. There was just the kitchen here and tents, and it's all burning. But people are still here. People haven't left. They're still fighting. As you saw coming in here, there's still thousands of people here. And they're not giving up. The stage is still going. Priests are there. They're doing a prayer. I've never seen anything like this. I mean, it's pretty tragic that the Ukrainian government treats their people like this. Власний народ неможливо перемогти. Неможливо перемогти українців. Шановне товариство, ще просять додати, що всі, хто приїздять, а особливо жінки, брати з собою якісь мазі або те, що допомагає від опіків. Разом з тим просимо передавати на передову шини. Дуже потребують на передовій шини. Нам потрібно, щоб вони не змогли пройти від європейської, від інститутської. Нам треба зупиняти живим вогнем. Це певний наш щит. Незважаючи на хаос на площі,
Бажання людей опиратися, здавалося, було сильнішим, ніж будь-коли. Да, моє ім'я Арсентій, я київлянин. Работал и работаю сейчас в данный момент автослесарем, слесарно-сборочных работ. Здесь я, потому что жизнь заставила, наше правительство заставило людей так за свободу за нашу бороться, за справедливость. Я здесь и тысячи людей, такие же, как я. Слава Україні! My name is Gleb. I'm living in Kiev. I'm an engineer. I'm here because I want to have a good future for me and for my children. And now I'm here, I'm waiting for action for soldiers from the other side. Ось Беркут! Іде нападає! Зупинись, нечиста сила! Геть звідси! Геть з Майдану! Браття! За наших батьків і дідів! Земля, яку ми маємо з вами залишити для своїх дітей! Слава Україні! Слава Україні! Ви бачите зараз спалахи української революції, так виглядає свобода. Тут люди є суперорганізовані, самоорганізовані. Кожен знає, що йому потрібно робити. Завтра ці люди будуть боротися так само за свою свободу. Або вони нас, або ми їх. Якщо зараз ці люди не переможуть, ми не переможемо, завтра ми будемо сидіти всі в тюрмах. Вулиць, До кінця. Немає кроку назад, ніколи не буде. Уранці я прийшов на площу і побачив, що вночі було підпалено будинок профспілок. Тепер Майдан справді був схожий на зону бойових дій. Зараз, після того, як підпалили будинок профспілок, вночі дуже багато людей стрибало з 5-го поверху, є поранені. А зараз все, що змогли врятувати з будинку профспілок, їжу, одяг, переносять все в КМДА. Люди, якщо у вас є змога зараз бути тут, ви маєте бути тут. Тут потрібна будь-яка допомога. Цей вогонь почав просто під час бійки, так? Кажуть, що під час бійки, але я думаю, що це навмисно підпалили для того, щоб викурити звідси людей. Тому що зараз людям взагалі нема де ховатися. Жовтневий відбили, український дом відбили, залишався тільки будинок профспілок. Людям немає де ночувати, і для того, щоб у них не було штабу і місця дислокації, для того його і підпалили. Це моя думка. Оцей вогняний вал, який вдавалося підтримувати, який підтримували, він така ефективна зброя, ефективний захист. Були поранені навіть і на носилках декого хлопців. Незначні поранення, люди навіть падали, потім вставали. Цих хлопців на передовій зі щитами треба замінити. Міняйте людей зі щитами на передовій. І
і слухайтеся їхніх інструкцій, як правильно треба тримати ці щити. Коли святий Володимир вів киян цією вулицею хрестити в Почайну, і тому вона називається Хрещатик. Ідіть, щоб бути хрещеними вдруге. Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ! Перевагу в тому. І місто закриється. Заступник Люди реорганізовувалися і зміцнювали позиції. Вийшов, склав щити, зброю, пішов мирно додому. Я вам не мішаю. Чоловіки, хто приїхав, хто тільки до нас долучився. Не стоїмо просто так. Записуємо дані і будемо, якщо, не дай Бог, щось цієї ночі буде, щоб хлопці в лікарні не попадали, то будемо їх вже забирати. Ну, тримаємося на зв'язку. Усе виглядало як тимчасове затишя. Тому я вирішив, що зараз слушна нагода запитати в людей, чому вони все ще залишаються на площі. Добрий вечір. Мене звати Юля, я студентка ветеринарного факультету. Я тут, тому що я проти свавілля влади, я за незалежну, суверенну Україну. І тому тут ми надаємо допомогу всім пораненим у боротьбі проти свавілля влади. Меня зовут Марина, я обычный менеджер из рекламного агентства. Здесь я очень давно, потому что творится судьба моей страны. Она мне не безразлична. А именно здесь, в 2 часа ночи, я именно потому, что с палочкой охраняю свою подругу Ленку. Today we brought products and medicine to Майдан. 30 kilometers today we just get it from people on other part of the city and coming here. People are tired of the lie. We want to live better. That's why we are here. I'm working in a big international company here in Ukraine. I'm here almost every day as I want a great future for my country. I'm not a terrorist, I'm a normal girl and I'm serving food for everybody here. Ми тут працюємо на те, щоб наші діти жили в європейській країні. Тільки працюємо, обороняємо нашу свободу, нашу демократію, нашу країну. Я Лариса. Приехала из города Макеевка, Донбасс. Я на Майдане. Разношу чай на передовой. Но если нужно, я буду подносить и патроны. Я здесь потому, что меня не устраивает Янукович. Он негодяй. Он убивает наших детей. На нем кровь наших детей. Мы ему никогда этого не простим. Слава Украине! Героям слава! Смерть ворогам! Я Василь Свястин, підприємець, кандидат наук колишній, змушений взятися за ту битву, тому що в мене іншого способу, як захистити свій бізнес і бізнес своїх друзів від цієї влади нема. У мене прокурори забрали бізнес рейдерською атакою. Дотепер мене мучать, порушують кримінальні справи. Я тут і я буду стояти до перемоги. Якщо ми відсюди зараз підемо, то вже нам нікуди ховатися. Чому так вийшло? Я вибачаюся перед вами. Я зараз на даний момент прийшов з Київради, з мене витягнули осколок із спини. Я прийшов сюди до своїх друзів і відсюди вже більше не пойду. Я тут живу в палатці, хоча я можу сісти на метро і поїхати додому. Чуєте, що відбувається? Так само гибнуть мої друзі. Не хочеться так, щоб
тут, в нашій країні, почалась внутрішня війна. Не треба цього. Після останнього кровопролиття на Майдані світові медіа нарешті почали приділяти увагу подіям в Україні. Я дав інтерв'ю, де поділився своїми враженнями як американський режисер, який був на місці подій. We return now to the voice of a filmmaker we spoke to just yesterday, and he's bringing us the story now of what he's seen in these last few days. There is a sense of it being a human army because everywhere you look there's activity. There's just someone doing something, whether it's carrying food, working in the field hospital, carrying something for the barricade. There's movement going on. It's not really organized by any particular leader or commander. It's just people taking the initiative and mobilizing themselves because they want to feel like they're doing something. There's a lot of people out there, and they don't seem to have a fear of dying, actually. I mean, they say it's victory or death. And they're not fighting for any particular politician. But they're just fighting for the future of their country, what they believe is freedom. Друзі, кров, кияни, хто може здати кров? Кров приймають на прорізні. Кут прорізної Хрещатика, там приймають кров. At the moment where some demonstrators have made an assault, they've made an assault on the police and pushed the police back up the road. I believe in both directions. So we're going to try to get a better sense of what's happening from this side of the conflict. Четвер, 20 лютого 2014 року, змінить усе. Рич Майерс, фотожурналіст із Чикаго, документував спротив і в четвер Франції, 20 лютого, був на передовій Майдану. Upon my arrival at the fountain on the morning of February 20th, the scene looked as it did the previous morning. Maidan combatants were throwing stones, Molotov cocktails, using slingshots, and occasionally suffering injuries. At about 9 in the morning, everybody started screaming and pushing forward through the immediate grounds surrounding the monument to Brinya statue. Euromaidan wanted the troops and the Berkut out of the area because that's what armies do. They fight and they push until one side loses. Euromaidan on that day and the days previous functioned as an army and pushed the police back to retake the grounds that were lost previously. I noticed that live rounds were being used after I saw men dropping backwards and not getting up. I was taking pictures of this man with a shield. I was crouched behind his shield, and I heard the sound of something hitting metal, like a ping sound. And it was really close, and I didn't know what it was. I realized that this noise had come from a bullet penetrating the man's shield that he was holding in front of me. There was now a hole in it, and the bullet was lodged on the sleeve of his sweater. The bullet was just hanging there. Euromaidan members told me that there were snipers as we took cover on one of the stairways that leads up to the palace grounds. I began to notice men being carried on stretchers back towards Independence Square. I started to step in fresh, bright red pools of blood. After hearing faraway gunfire, I observed people
on the other side of the street start to drop. Stretcher after stretcher of injured people moved past me. A few men were carried or dragged away. And they looked like corpses. Their skin was white and pale. I took cover with a man on the north side of the street. He was unresponsive. He didn't acknowledge my arrival. He looked vacant, didn't respond to me when I asked if he was okay. I don't know if he saw something or was injured in some way that wasn't obvious, but he was definitely in a state. Раненого треба забрати, але нести! Ще двох! He's wounded, fuck! He's wounded! He's wounded! Oh! Medics! Medico! Medico! Ну, він цим, Беркуту, бачите, що він робить? I didn't feel much. I couldn't function in that environment if I allowed myself to feel much of anything. Протягом дня готель «Україна» функціонував як польовий шпиталь, де лікарі намагалися врятувати людей, яких підстрелили. Зараз будуть забирати тіла наших погиблих. Перед тим, як їх будуть зараз вивозити, ми разом помолимося тут панахиду короткий, помолимося. Я випустив тишини, хто бажає, можете просто слухати і молитися разом. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, вічная. Хочу сказати, що для всіх тих, які помирали, я як священник, час їхньої смерті, початку смерті, я їм всім уділяв розрішення від гріхів і молитву на відхід душі в цей час, коли вони вмирали. Хай з Богом спочивають, кажуть, герої не вмирають, вони є герої України. І вони, їхні душі, нехай Господь прийме і оселить у місці спочинку. Вони віддали найбільше, що мали – своє життя. Каже Христос, немає більшої любові, хтось віддає своє життя за інших. Тому вони віддали своє життя за нас. Тому душа їхня до неба полине чиста. Герої не вмирають. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава!
кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми. Поки опозиційні політики говорили про компромісну угоду, підписану з Януковичем кілька годин тому, невелика група бійців однієї з сотень самооборони прорвалася на сцену до мікрофона. Шановні побратими, земляки, українці, я вам чесно кажу, клянусь, я ні з однієї організації, там стоїть наша сотня, яка була у цьому будинку. Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам, те, щоб вони стали в майбутньому міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть. Зека геть. Друзі, я не буду багатослівним, не хочу розводити тут дурних розмов, яких нас годують 2,5 місяців. Я не вірю в ці важкі політичні процеси, які вони говорять. 77 чоловік поклало в голову, а вони домовляються. Я вас дуже прошу, підтримайте ту річ. Я вам кажу, від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь. Спроби політиків піти на компроміс дуже не дотягували до вимог протестантів. Нещодавні смерті лише посилили вимогу, щоб Янукович подав у відставку. Тепер адміністрація президента була геть незахищена. Міліція була також ізольована від території навколо Верховної Ради. Коли я приїхав туди тієї ночі, я побачив лише невелику групу хлопців із самооборони Майдану. Відбій, відбій! Слава Україні! У супроводі озброєної особистої охорони та з мільйонами доларів готівкою, знятих із рахунків банків в Україні, Янукович втік у Росію. Стало відомо, що Янукович утік, і що територія, на якій він жив, тепер не охороняється. Тисячі людей почали з'їжджатися до його резиденції. Simply the place is abandoned. Nobody's here. They got scared themselves of the thing that they have done, like killing 77 people unprotected in the middle of the square. It's, I don't know. I don't know what has to be in the soul, what has to be nothing. There's been so many myths about this, and it's kind of this
People just really want to see it. That's why so many people came out here. What is this secret place? And you can see that it's just great wealth. And people feel that this was built by their money. It was stolen from the citizens and used to build this place here. They have banana trees, they have mandarin trees, they have a place where they were growing apples, they have a place where they were growing antelope. Well, breeding antelopes, ostriches, all of that for his food. How are the Ukrainian people supposed to take this when they come and they see what this guy was doing? Сльози не вертаються на очах, коли ти дивишся за паркани, що відбувається за парканом, як живе країна, і коли ти дивишся на те, що є тут. Коли сьогодні люди зайшли і побачили, в що вкладені кошти їхні, і коли вони зрозуміли, що вони живуть на ці копійки, тому що хтось просто геть сходить з розуму, будуючи це все. Країна, в якій реально є, в якій деякі сім'ї просто не мають інколи хлібу, тому що вони не мають виплат, бо виплат не дає їм держава. Бо державні посадовці, вони просто ці кошти забирають і будують те, що вони будують сьогодні. Насправді, дуже важко сказати, що це є перемога. Вона є перемога. Але це настільки гірка перемога. When you see all these old babushkas begging for money in metro passages, and to keep all of this son of a bitch gives the order to shoot on people without arms. People who died during the normal protests, it was already so damn terrible, but what happened the day before yesterday, it was a sniper, and no one should ever forgive him. No one should forgive him. Сьогодні в тих подіях, які були, українці показали, що для них майбутнє країни важливіше, ніж їхнє здоров'я, ніж їхнє життя. І тільки через те, що велика кількість людей готові були вмерти за те, щоб Україна була реально вільною і демократичною, все і відбулося. Ну, зараз мають бути представлені наглядачі від Майдану, це як мінімум, які будуть уповноважені від Майдану наглядати за дією теперішньої влади. Тому що вони зараз хочуть захватити владу так само, як захватили були регіонали. Но ми їм цього не дозволимо. Ми їм постійно нагадуємо свої вимоги і даємо їм зрозуміти, що якщо вони їх не виконають, то ми станемо проти них так само, як ми стали проти влади. Майдан не стояв за опозицію, Майдан стояв за повну зміну влади, за те, щоб влада якнайбільше перейшла до народу. Якщо нічого не рішиться, то буде дуже серйозна, добра війна. І буде зброя. Буде справжня зброя. Тому що керує Беркутом зараз не Янукович. Керує Путін, президент Російської Федерації. Це я знаю точно, тому що були Беркута, переодіті, ССО, Альфа. Це є спецслужби Російської Федерації. Це достовірна інформація. Інформація дуже крепка. І вони жаліти нікого з українського народу не будуть. І не жаліють. І третя площина боротьби, яка відбувається, це боротьба Путіна з його, так сказати, московським імперським експансіонізмом. В гіршому випадку розділити Україну на кілька сепаративних теренів і ослабити взагалі Україну і її вплив на розвиток політичних процесів України в майбутньому. У березні 2014 року Росія таємно вторглася і нелегально анексувала частину української території – Крим. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Но те, кто стоял за последними событиями на Украине, планировали захватить власть
не останавливаясь ни перед чем. В ход были пущены и террор, и убийства, и погромы. Главными исполнителями переворота стали националисты, неонацисты, русофобы и антисемиты. В связи с этим жители Крыма и Севастополя обратились к России с призывом защитить их права и саму жизнь. Не допустить того, что происходило, да и сейчас еще происходит и в Киеве, и в Донецке, и в Харькове, в некоторых других городах Украины. Разумеется, мы не могли не откликнуться на эту просьбу, не могли оставить Крым и его жителей в беде, иначе это было бы просто предательством. Прежде всего, у квітні 2014 року Росія озброювала і координувала сепаратистів, які повстали у східних регіонах України за допомогою проплачених Росією найманців і спецпідрозділів російської армії. Чоловіки, які билися на Майдані, тепер б'ються і помирають на передовій у східних регіонах України. Є таке, хто крім мене? Ніхто крім мене. Прийшла моя черга захищати країну. Я не вирішив воювати, я вирішив захищати свою країну. Захищати, так. Для меня важно, это мирный сон моих детей, моих родственников. Де розпочалася диверсійна війна проти російських загарбників і місцевих проросійських сепаратистів. Незважаючи на нестабільну ситуацію на Сході, 25 травня 2014 року відбулися позачергові президентські вибори. Вибори завершилися в один тур, і країна має нового президента. Більше 90% українців, які взяли участь в голосуванні, рішуче підтримали соборну Україну. 85% українців підтримали європейський вибір України. Посилений Росією конфлікт підтримується незаконною передачею зброї та надсиланням солдат у район Донецька. За это? Сожрать его заставить. Жри, сука! Жри, тварь! Рот открой! Жри, сволочь! Ротик открой! Жри, тварь! Вы по Киеву кинули такие мины. Ты покрепче, и глаза тоже! Руки! Что тебе нечего сказать, сука? Я надумал к тебе Киевскому району Петровке на куски разорвут! И правильно сделают, твари! Без суда и следствия! Пока мне нервы еще не сдали. Значит так. Плохим печально, вы попали в ад!
Складно усвідомлювати, що цей конфлікт відбувається в Європі в 21 столітті. По суті, це та сама битва з тим самим ворогом, проти якого билися мої дідусь і бабуся. Проти владолюбного російського уряду в Москві, які готові маніпулювати фактами та викривляти правду, щоб утримувати владу в своїх руках. Мене надихнула неймовірна сила та мужність українського народу, який, незважаючи на надзвичайні труднощі, навіть ціною своїх життів продовжує вічну битву – битву за свободу.